Сільськогосподарська галузь – це як вторий фронт. В нас задіяні всі спеціалісти, які працювали в нас до війни. Логістика стала в два рази, в три дорожче. Цьогорічний врожай який очікуєте? Коли не буде тут рашистів, ми далі будемо працювати. Пане Романе, це для вас вже друга посівна кампанія під час повномасштабної війни. Що змінилося, оскільки вже маєте досвід? Перш на все, мабуть, у нас у всіх пройшов шок. Тобто, то, що маємо, то маємо, тому сільськогосподарська галузь – це як вторий фронт. Наша задача не оставити нашу Україну без хліба, тому навіть в цих тяжких умовах нам потрібно вирощувати нові врожаї для того, щоб кормити людей. Умови, скажу так, складні, тому змінилось, мабуть, дуже багато. Перш на все, як зрівнювати з довоєнним часом, то ми не можемо давати стільки, скільки давали нашій землі та нашому вирощуванню то, що ми давали до війни. Мова йде про удобріння, які ми вкидували для того, щоб вирощувати більш якісну продукцію, більше врожаю були. Тому хоч не хоч, нам приходиться зараз це все на всьому економити. Ми не можемо робити стільки обробіток, скільки робили, які потрібні для того, щоб вирощувати продукцію якісно. Тому все приходиться економити, йти найменшим шляхом для того, щоб вирощувати нашу продукцію. Для того, щоб посіяти, потрібно зробити 2-3 обробітки почви. Ми робимо одну, максимум дві. Якщо ми раніше сіяли, давали при посіві удобріння, потім кормили весною там ту ж саму пшеницю, то зараз ми сіємо без добрив, тому що собівартість нашої продукції буде дуже велика, якщо ми будемо приміняти. І в нас немає на даний час тих ресурсів, які були довоєнний час. А чи доводилося, можливо, змінювати навіть співпрацю, оскільки ви вирощуєте певні сільськогосподарські культури, потім їх треба десь зберігати, продавати? Чи ось всі ті логістичні шляхи, які були до цього, говоримо про співпрацю, так, зберігання, можливо, обробка, чи вони були порушені і щось тут доводилось міняти? Ну, дивіться, я думаю, всі знають, що більшу частину продукції, яка вирощується у нас в Україні, то ми експортували. Нам на самом деле для того, щоб забезпечити свій внутрішній ринок, який є в Україні, потрібно, мабуть, ну, на мій погляд, процентів 20 від того валу, який є. Все остальне це йшло на експорт, і ми за счет цього отримали прибиля. На жаль, на даний час нема того експорту, який був до війни, тому що такі города, як Бердянськ, Херсон, Миколаїв, там порти закриті. Вони якісь зараз временно окуповані, якісь ще в даному не можуть працювати. Тому вся проблема в тому, що немає реалізації нашої продукції і немає цін. За счет того, що вирос долар, виросли пальне, логістика стала в два рази дорожча, а то й в три рази дорожча. Нам для того, щоб довести свою продукцію до кордону, потрібно було, по крайній мере, так, десь на тонну положити 2000 гривень. Це тільки логістика яка. Тому саме бачите, що відбувається. До повномасштабної війни ваша продукція йшла на експорт, правильно? Так. Часть продукції, яка була в нас, йшла на експорт. А частина була на внутрішньому ринку? Так. Ту ж саму пшеницю, часть ми продавали нашим мельникам, які виробляли брошно з неї, на пекарні продавали. Зараз це лише внутрішній ринок? Тому що логістика стала в два рази, в три дорожче, тому ціни, які були до війни і зараз, їх не можна порівняти. Я в 2022 році, до початку повномасштабного нападу Росії на нас, продавав пшеницю 9300 з місця. На жаль, зараз ціна, яку дають нам, аграріям, давали, це 6 тисяч. То ви самі бачите, що собівартість нашої продукції зросла в рази. Тому що ми прив'язані до долару,
покупаємо і насіння покупали, і покупаємо добрива. Це все прирівнює, ну, йде по курсу валюти. А наша продукція, на жаль, вона як була в гривні, так і осталась. Тому собівартість зросла вдвоє, а реалізація нашої продукції впала навпаки вдвоє. За рахунок того, що собівартість зростає, повномасштабна війна впливає на це, так? А от ціна реалізації падає, чи несете збитки? Ну, збитків поки нема, тому що якби в нас, ну скажімо так, довоєнний час був накоплен ну, якийсь капітал, да? Тобто за счет цього ми зараз виживаємо, тому що обновлений був парк техніки, сучасні трактори, сучасні комбайни, сучасні сівалки, тому почвообробна техніка теж сучасна, тому за счет того, що було, ми зараз якось держимось на плаву. Якщо порівнювати, наприклад, минулорічну посівну кампанію під час повномасштабної війни, так, і цьогорічну, чи менше сіятись, чи навпаки більше чогось? Ну, дивіться, ринок диктує свої умови. Тому є культури, які, скажімо так, пользуються попитом, а є, які не дуже. Якщо сравнювати той рік і цей, то, на жаль, ми сократили трохи посів зернової культури. Тобто посіяли менше ячменя, менше зерна пшениці, а навпаки увеличили це рапс, ріпак і соняг. Це ті культури, які дають можливість хоч трохи заробляти. Вони йдуть на експорт, їх дуже так гарно, скажімо так, покупають, тому є попит. Тому нам, ну, є така можливість сіяти і продавати, щоб ми не були в нулі. До повномасштабної війни ми сіяли приблизно, я вам скажу так, десь пшениці ми сіяли порядку 700 гектар, ячменя 300, ріпака 250. 300, 400, може, ну ні, 250-300, соняха десь 400 і кукурудзи, так як ми маємо можливість полювати, то ми сіяли 300 гектар, це було в нас стабільно. Ще був горох, сіяли просо, але то таке потроху там. Основні культури – це кукурудза, пшениця, ячмінь, ріпак і соняха. Незважаючи на війну, і ми розуміємо, що ми не можемо стільки давати добрив і тому подобне, то ми почали вводити більше сіяти гороха. Горох – це дуже добрий предшественник для слідуючої культури. Він обогащає почву азотом, тому отаким природним способом ми вирішили вийти з ситуації, і тому додали ще, да, я забув сказати, трохи гороха. Яку площу горохом засіяли? Засіяли 250 гектар, ну, планували засіяти 400, але тому що дуже така погода була в нас, ви самі бачили, дождлива, ми не мали можливості вийти в поле і добре відпрацювати, відсіяти. Тому трошки прийшлося його скоротити. Засіяли ми цього року 250 гектарів гороху і 100 гектар, які ще планували досіяти, оставляємо подпорами на наступний рік. Цьогорічний врожай який очікуєте? Добрий. Попри погодні умови, так? Добрий, так. Я боюсь щось загадувати, тому що ви ж самі бачите, що в нас зараз погода така, що ну, ми не можемо предсказувати. Тому я думаю, що все буде добре і врожай буде добрий. На даний час всі види, які ми маємо, вони дуже добрі. Полив для літа у вас є на полях? У нас на 2000 гектар є 300 гектар, які знаходяться на полі. Ми поліваємо їх. Ми до війни приобрели три установки АТЕК французькі, які ми зараз з вами бачили, проїжджали ми мені крізь них. Тому і часть ми маємо на капельному рошенні. Там ми будемо сіяти кукурузу та соняг. Це якось нам гарантує дуже
що ми в осені отримаємо дуже добрий урожай. Позаду нас посіяний ріпак, так? Це насіння власного виробництва? Так. Ми в Києві в інституті брали на вирощування насіння ріпаку. І ми також його вирощуємо і для себе, і на реалізацію. Для того, щоб не завишати собівартість ріпака, тому що ті года ми сіяли гібриди різні, які в нас ми покупали з наших партнерів, які роблять з нами. Для того, щоб не була така висока собівартість ріпака, ми прийняли рішення посіяти насіння ріпака власного виробництва. Робочі місця. Чи вдалося їх зберегти, чи не скорочували штат? Так, в нас задіяні всі спеціалісти, які працювали в нас до війни. Але декілька чоловік пішло воювати до Збройних сил України. На жаль, ми самі розуміємо, що є потреба в тих хлопцях, які в нас роблять. Але якось ми знаходимо суспільну мову з воєнкоматами, тому що в нас немає можливості за 2-3 неділі знайти чоловіка, обучити його і так, щоб він працював на тракторі чи комбайна. Так як техніка в нас вже нова, вона потребує яких знань для того, щоб на ній працювати. І немає можливості дуже швидко обучити чоловіків, щоб вони працювали. Тому ті механізатори, які працювали, вони і працюють. Якщо говоримо про статистику, трохи про цифри, то скільки коштів витратили на минулорічну посівну кампанію в порівнянні, наприклад, з цьогорічною вже? Потратили десь близько 14 мільйонів. Ми закупили насіння, часть палива, яке нам було потрібно, і часть була добрив. В цьому році ми вже потратили, мабуть, десь порядка 18 мільйонів, я думаю, що це ще не кінець. Прибутки минулорічні покрили ту вартість, яку витратили? Знаєте, я не можу так вам сказати, покрили чи не покрили, бо якщо до війни ми реалізовували всю свою продукцію, котра в нас була до травня, в травні, мабуть, то ми віддавали там страховий фонд, який накопичувався на складах і, грубо кажучи, так під метьолку все вивозили, да? То зараз в нас лежить продукція того року, вся на складах, частково, не скажу, що вся, частково лежить. А реалізували ми тільки пшеницю, яку вирощували в 21-му році. Тому зробити підрахунки, які плюс-мінус, то зараз поки неможливо. Тобто є ще та нереалізована продукція, так? Так, так. Є на складах ще лежить пшениця, яку ми реалізували, ячмінь, який ми не до кінця не реалізували. Точно так лежить сонях, який не реалізували, кукурудза. Тобто вся продукція, яку ми вирощували, вона частково знаходиться на складах. Ми надіємося на те, що будуть якісь зміни в цінах, які є зараз. І тому, як всі аграрії, ждемо більше гарних цін, які були до війни. Тому та продукція, яка реалізовується, вона реалізовується, якщо є в цьому потреба. Потрібно було купити якісь насіння, ми часть продукції продали. Потрібно купити топливо, ми часть продукції продали. Тому що на той рік собівартість той же самої пшениці була десь близько 7 гривень. Точно не скажу, але плюс-мінус десь около 7 гривень. А максимальна ціна, яку давали нам за пшеницю 3-го класу, це була 6500. Тому ми продавали, от що касаємо пшениці, то нижче собівартості і, як добрий хазяїн, то не можна цього робити. Тому часть її продали, бо в цьому була необхідність, а часть лежить, дожидається, коли буде краща ціна. Тобто найгірша цінова політика все ж таки вдарила по пшениці?
Ви знаєте, по зерновій групі, скажімо так, це і пшениця, і ячмінь. Ячмінь, якби погодні умови склались так в тому році, що дуже якісного ячменя не змогли виростити. Тому він був дуже такий щуплий, скажімо так. Це не тільки в нашому господарстві, це така тенденція була по всій Україні, скажімо так. І за нього надавала нормальну ціну. З ячменем взагалі була дуже-дуже велика проблема його комусь продати. Як і в пшениці, так і в ячмені, плюс-мінус там собівартість однакова. По ячменю взагалі ціну давали там 6-5-500 таке. Тобто, за тонну? За тонну, так. Хто як мог продавати. Тому поки все лежить. Хто основний покупець на внутрішньому ринку? Кому продаєте? Це переробники. Переробники, також ми багато продукції продавали на курятники, там де використовується на корм птахам. Ну, в основному це переробники. Власне, як щодо конкуренції? Оскільки велика частина Запорізької області нині ще поки в тимчасовій окупації, багато полів заміновані, аграрії втратили свою землю. Можливо, стало менше конкуренції, можливо, хтось з аграріїв тепер дзвонить, просить про співпрацю, про якусь зміну кон'юнктури? Ні, дивіться, в нас зараз на даний час немає такого поняття, як конкуренція. Всі роблять, ви знаєте, з 24 лютого це все відійшло на задній план. К нам дуже багато обращалось тих фермерів, які вийшли з окупованої території. Ми давали їм можливість техніку свою поставити у нас. Хтось її тут оставив, хтось, так як ми прифронтові, хтось поїхав далі на Западну. Тому є такі приклади, коли фермера, маючи там комбайни добрі, хороші, вони їх сюди пригнали, але вони стоять. Їх не потрібно здесь такої кількості. Вони поїхали далі там, де є якась праця, щоб могли годувати свої сім'ї. На жаль, і к нам на наші поля були прильоти, виїжджали піротехніки, розмінували осколки тих ракет, які збивають наші хлопці. На жаль, вони теж к нам падають. Ну, як від цього можна щось зробити? Надіємося, що все буде добре. Але землю після того, як піротехніки попрацювали, можна використовувати? Можна. Ми приглашали сумісно з піротехніками, ну, виїхали, подивилися, розкопали, витягнули, дали добро. І далі там вже ми вже працювали, так якби рівняли там, все убирали після цього наслідки цих російських ракет. Нам потрібно тільки одно – перемога. Коли не буде тут рашистів, ми далі будемо працювати в тому режимі, як ми працювали до воєнного часу. Тому я вам хочу сказати там з повною впевненістю, що все буде добре. Саме головне, щоб не було тут рашистів. І все. Пане Романе, я вам дуже дякую за розмову і будемо чекати на гарний врожай. І на перемогу. І на перемогу. Так.